Юрта незламності у етнічній казахській споруді відкрили вже другий пункт обігріву. Цього разу її поставили в самому серці Києва, в парку Шевченка. Відкриття юрти припало на різдвяні свята, тож не обійшлося без щедрівок. Хай буде мир в Україні і поміж нами! Добрий вечір, Богі, пане господарю, радуйся! Тут можна буде обігрітися, зарядити телефони, павербанки, випити гарячого чаю. Площа юрти більше 60 квадратних метрів. Вона може витримати температуру до мінус 50 градусів. Раніше такі ставили у степах, обладнуючи піччю. Тепер у сучасних умовах піч замінили генератори з обігрівачами. Наші предки проживали в степах. Воно швидко збирається і швидко розбирається. Тому у нього перевага. Але в них люди в степах проживали в мінус 40, мінус 50. На відкриття юрти прийшло чимало киян. Їх пригощали традиційним пловом і хлібом. Відвідувачам сподобалася така ініціатива, бо свідчить про підтримку України. Дуже зігріваюче, дуже душевно. Вони справді дуже приємно, коли допомагають люди, які не поруч, не близько. Але якщо це народи, які там трохи далі від нас живуть, ну, величезна їм вдячність. Ми їм, по суті, ніхто, але класно, що вони людяні і вони нас рятують, і ми дуже вдячні. Щоправда, не обійшлося без скандалу з боку росіян. Після встановлення першої юрти в Бучі МЗС Росії вимагало пояснень від Казахстану. Там відповіли, що нічого поганого у встановленні юрти не бачать, а сама ініціатива йде від казахських меценатів. Що в цій ідеї нам вдалося досягнути? Те, що Москва спокійно тепер не спить, і їм ці казахські юрти стали посеред горла. Усього по Україні планують відкрити 6 таких юрт незламності. Наступні встановлять у Харкові, Львові, на Черкащині та в Одесі. А працюватимуть вони до весни, якщо наша перемога не настане раніше. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.